дороге, що є, це якраз родина. Ну, це святе. Приїхавши сюди, нас ще з двома колегами, ми обігли на Біле озеро. Польща навіть прислала монету. Я би порадив багатьом батькам зацікавити дітей, тому що це вивчення світу. У мене десь ще є, як і перша монета, яку я почав, яку мені подарувала, це була австралійська. Сама велика нагорода для мене – це моя робота, тому що реально це круто, мені дуже подобається.